в історіях світу. Цього тижня ми дізнаємося про те, як кокоси допомагають жителям Бангладеш. Поблукаємо скелястими горами Синайського півострова у Єгипті та зануримось у бразильську історію. Але почнемо ми з Йоганнесбурга, Південна Африка. Це велике урбанізоване місто, у якому мешкає більше 4 мільйонів людей. Більшість із них мають спільну проблему – громадський транспорт. Як із дорожнім трафіком бореться міська влада, дізнаємось із наступного сюжету. У Совету настав ранок. Кервін Абдул прощається зі своєю матір'ю і племінницею. Він працює водієм автобуса і запізнюватися на роботу йому не можна. Але сам він автобусом не їде, бо найближча зупинка знаходиться дуже далеко. Замість цього він сідає у маршрутку. Саме вони є одним із найважливіших транспортних засобів у Південній Африці. Вони не їздять за встановленим маршрутом, а пасажири повинні самі обговорювати вартість квитка з водієм. Ще зовсім недавно Кервін був таксистом, але йому це не подобалося. Я часто потрапляв у аварії і мав багато проблем з іншими водіями. На нашому маршруті працювала інша компанія, яка забирала наших пасажирів. Майже 3 роки тому Абдул віддав свій автомобіль, бо він був дуже неекономним. Він віддав його на звалище. За нього він отримав роботу в компанії Rivaya, яка є власником першої в країні швидкісної системи автобусного сполучення. Абдул їздить на маршруті через Совето, підбираючи переважно тих людей, які працюють у центрі Йоганнесбурга. Ця молода пара віддає перевагу новому автобусу. Квиток в один бік обходиться в 1 євро. Найголовніше – це вартість. Окрім того, ми їздимо ними, тому що вони безпечні та економлять нам час. У автобусі ви не потрапляєте у затори, але коли їдете у таксі, то вони бувають постійно. Таксі також дорогі, а на автобус немає черг, таких як на таксі. Кервін щасливий, що пересів на автобус. Він каже, що тепер у нього більш спланований день. Ми працюємо по змінах. 6 днів на тиждень, 8 годин на день. А ще ми отримуємо зарплатню, якою можемо поповнювати бюджет і дбати про свою сім'ю. Більшість пасажирів, які пересіли з маршруток, тепер їздять у Йоганнесбург експресом Rivaya. Автобус відправляється що 3 хвилини, як по годиннику. Мені стало значно краще. В автобусі, на відміну від таксі, я можу відпочити, тому що тут є місця для вагітних. Колись родина Твала добиралася на роботу 1 годину, а зараз автобусом лише 1/2 години. Експрес не тільки швидкий, але й комфортніший, і також надійніший. Тим часом Кервін повернувся на станцію. Саме тут Rivaya тримає свої 143 нових автобуси. Абдул притримується графіка, тому має час на невеличку перерву. Він швидко оглядає двигун. Це дуже гарні двигуни. Вони не ламаються і беруть дуже мало бензину та дизпалива. Кожен новий автобус заміняє 6 старих маршруток, які коптили. Запровадила нову систему Реана Мусаї. Колись вона займала посаду начальника транспортного департаменту Йоганнесбурга. Місто мало колись зважитися на таке рішення. Через те, що в Совету мешкає дуже багато людей, ми почали саме звідси. Звісно, що цей проект мало погодити місто, проект якого готував режим апартеїду. На відміну від більш компактних міст, Йоганнесбург стикається зі стихійним ростом. Johannesburg struggles with issues of urban sprawl.
Щодня величезна кількість людей у місті намагається пробитися крізь затори. Ранішні та вечірні затори розтягаються тут на кілька кілометрів. Це можна вирішити, якщо переконати водіїв пересісти на автобуси. Станція Ревая стала частиною інфраструктури міста. Вони створені для людей. Тому якщо ви стоїте на станції, то інтегруєтеся із навколишнім середовищем. Через вікно сюди потрапляє сонячне світло, а система природної вентиляції відповідає особливо жаркому літу, яке буває в Йоганнесбурзі. Окрім того, на станції встановлені камери спостереження, які слідкують за безпекою. У цю екологічно чисту транспортну систему місто інвестувало близько 300 мільйонів доларів. Водіїв маршруток це не дуже тішить, і вони кажуть, що експрес-автобуси шкодять їхньому бізнесу. Кілька разів на пасажирів, які користуються цією системою, скоювали напади, а одного пасажира навіть убили в автобусі Ревая. З самого початку роботи кількох пасажирів було підстрелено та поранено. Останній інцидент стався більше 2 років тому. З тих пір пасажиропотік зріс майже у четверо. Тепер цією системою щоденно користується більше 40 тисяч людей. Компанії потрібно подумати про те, як придбати більше автобусів для усіх пасажирів, тому що їх дуже багато, особливо у години пік. Багато друзів-таксистів Кервіна заздрять йому. Після 8 годин роботи в нього повністю вільний вечір. Тодор Живко керував комуністичною Болгарією понад 3 десятиліття до 1989 року. Його вважали найбільш авторитарним керманичем країни. Однак саме Живкову приписують епоху економічної та політичної стабільності. Через це ним і досі захоплюється багато жителів Болгарії. Тож я хочу показати вам новий музей, присвячений диктатору у його рідному селі. Багато експонатів експозиції Тодору Живкову подарували лідери інших країн, які приїжджали до Болгарії. Фотографія канцлера Німеччини Гельмута Коля виставляється за кілька метрів до верблюжого сідла, яке в 70-х роках минулого століття йому подарував Муаммар Каддафі. Окрім того, там також є мисливський набір, декорований золотом. Подарунок від керівника Радянського Союзу Леоніда Брежнєва. Такі щедрі подарунки були цілком нормальним явищем. Таке завжди робили голови та делегації держав. Тоді це було звично. Ще одним типовим подарунком була фотографія керівника держави в дуже дорогій рамці. У колекції також є модель космічної станції «Мир». Абстрактна скульптура, подарована працівниками єдиної в країні електростанції, та більш екзотичні подарунки, як от шкіра гігантського пітона та човен зі срібла від еміра Кувейту. Фотографії, на які ми дивимося зараз, зроблені під час поїздки до Ватикану та зустрічі з папою Іоанном Павлом ІІ. У колекції музею є також цінні предмети, а відвідувачі можуть більше дізнатися про історію та особисте життя диктатора. Ось на цій фотографії батьки Тодора Живкова стоять перед будинком, у якому він народився. А тут він студент. На цих кількох фотографіях Живков під час роботи на урядовій друкарні. Ще кілька про його офіційні візити. Ось ці зроблені, коли він був під домашнім арештом. До свого рідного села Правець він приїжджав двічі. Навіть під часи комунізму Болгарія підтримувала стосунки з країнами за межами Варшавського договору. Ці подарунки свідчать про те, що навіть будучи країною комуністичного блоку, Болгарія підтримувала гарні стосунки з усіма країнами світу на багатьох континентах. Окрім того, це країна з довгою історією. І дещо з цієї історії виставляється на показ у Правиці. Бразилія – це країна, розташована на перетині різних культур та різних релігій, деякі з яких виникли у часи, коли туди привозили рабів із Африки. У нашому наступному сюжеті ми зустрінемося із 2 дослідниками, які знайшли сліди 2 афро-бразильських релігій, про які зараз, на жаль, уже забули. В
1300 гектарів цієї землі з її життям і буйною рослинністю є одним із найкрасивіших природних куточків. Та для того, щоб побачити, яка тут криється глибока історія, вам треба поїхати по парку Самідуро в штаті Мінас-Жерайс. Тут дуже багато археологічних місць, а якщо ви підете на екскурсію до печер, то ніби потрапите в інший світ. У цьому національному парку знаходяться дві найвідоміших у Бразилії печери, в яких можна знайти залишки таких афробразильських релігій, як Умбанда і Кандомбле. Спочатку ми потрапляємо до системи Макумба, а нашими гідами будуть дослідники Луїс і Ауріньо. Чітко видно, що ми потрапили в місце, яке колись було дуже релігійно активним. Скоро ми потрапимо у інший світ. Священне місце. Святе місце для сповідників цієї релігії. Усе, що ми тут бачимо, має релігійну цінність. У дальньому кутку печери Луїз знаходить чергові сліди релігійних ритуалів – пляшечки з парфумами. Це священні дари богам. Ось це шматок газети з датою, яка дає нам цікаву інформацію. Внизу пише 1973 рік. Ми не просто зайшли сюди, щоб швидко роздивитися і піти. Ні, ми дивитимемося на всі ці крихітні сліди, які складають частину історії цього регіону. Щоб зрозуміти ці традиції. Так, щоб зрозуміти та віддати належне. Вчені ведуть нас до іншої печери. Щоб потрапити в неї, потрібно пройти через ліс та протиснутися через прохід у скелях. Без гідів ми б заблукали. А це ще одна печера. У каталогу вона називається магічною. Червоні та чорні символи біля входу до печери означають, що ми входимо в царство посланця богів Єшу, вічного мандрівника між світом живих і світом мертвих. Трішки далі ми бачимо інші сліди ритуалів, які мають африканське коріння. Луїс робить вражаюче відкриття і вивчає отвір у скелі. Погляньте, тут монети. Справді? Так. Так, це старі монети. Цікаво, правда? Вони з 1974 року. Може, тут є ще? Обрядове жертвоприношення? Мабуть. Сліди цих релігійних практик змушують мене задуматися, хто ж саме приходив у ці печери. Дуже ймовірно, що місцеві мешканці, які сповідують цю релігію, через упередження вони, мабуть, не могли сповідувати її деінде. Тому прийшли в це приховане місце. Ці печери так заховані, що історія про ці релігійні практики з часом могла просто зникнути, якби не ці вчені. Релігії повільно вмирають у наступних поколіннях людей. Вивчаючи та записуючи все це, я зберігаю частинку нашої історії і нашої культури. Це також допомагає мені краще зрозуміти нашу країну. Певно, не раз чули, а може навіть і використовували кокосове молоко або олію. Але так само цінним є і його лушпиння. Його використовують уже протягом багатьох століть для виготовлення усього – від мотузок до меблів. Як саме кокоси використовують у Бангладеш – зараз дізнаєтесь. Кокосові дерева буйно ростуть на узбережжі Бангладеш. З кокосового волокна можна виготовити багато речей, включаючи мотузки і килими. Окрім того, ними можна набивати матраци та подушки. Це волокно навіть можна використовувати для розпалювання. У промисловості дедалі більше почали застосовувати сучасні технології,
тож це дозволяє їй процвітати. У 2004 році я купив цю землю. Коли я побачив, як кокосове волокно роблять у Індії, то мене це дуже зацікавило. Мій колега з однієї бангладеської корпорації набиває цим волокном матраци. Тож це наштовхнуло мене на думку про те, що я можу заснувати фабрику з його виготовлення. Абул Калам не один такий. Такі фабрики вже працюють у Жатрапурі, Бандалі, Ранабіджапурі та інших містах у районі Багерат. Щодня тут виготовляють велику кількість волокна. Спочатку ми його замочуємо. Потім кладемо в подрібнювальну машину, після чого вона стає дуже м'яким. Вже м'яке волокно ми кладемо у машину, яка завершує його обробляти. І нарешті волокно потрапляє під прес. Свою продукцію компанії відправляють у інші частини країни. До нас навіть приїжджало кілька бізнесменів з Китаю, які просили, щоб ми постачали волокно їм. Але спочатку ми виготовляли його не дуже багато. Зростання виробництва сприяло виникненню нових робочих місць. Багато місцевих жителів, як чоловіки, так і жінки, заробляють на життя саме у цій галузі промисловості. Я працюю тут вже рік, приходжу на роботу о 8:00, а йду додому о 4:00. За місяць я заробляю 20 євро, а це достатньо для того, щоб прогодувати свою сім'ю. Щоб задовольнити потребу у кокосовому волокні, за допомогою якого в інших регіонах країни виготовляють матраци, килимки та інші речі, тут виникає багато маленьких компаній. Кокосове волокно не їсть міль і грибок. Воно є також гарним ізоляційним матеріалом і дуже довговічним. А ще воно універсальне. Волокно можна використовувати для виготовлення багатьох речей. Наші сусіди в Індії виготовляють його у дуже великих обсягах. Експорт приносить країні близько 85 мільйонів євро на рік. Наразі в нас таких обсягів ще немає, тому що наш бізнес ще тільки розвивається. Та ми сподіваємося, що незабаром зможемо відправляти нашу продукцію на імпорт. Проблема полягає у тому, що ми ніби новачки у цьому і не знаємо, які ще товари з нього можна виготовляти. Якщо уряд більше підтримуватиме цей сектор промисловості, кокосове волокно незабаром стане у Бангладеш важливим джерелом іноземних інвестицій. Воно є екологічно чистим, а тому у цієї галузі промисловості великий потенціал. Наприкінці програми ми потрапимо на скелястий, але красивий Синайський півострів у Єгипті. Важко собі уявити, що цей регіон став відомим завдяки тому, що тут викрадають людей та процвітає контрабанда. Туристи зазвичай приїжджають у його південну частину, але сьогодні їх стало значно менше. Та одне старовинне бедуїнське плем'я намагається змінити таку тенденцію. Хіди-бадуїни водять цих туристів по ваді Ітла. Якщо ви потрапили у віддалені гірські райони Синаю, то побачите таку сторону Єгипту, про яку знає небагато людей. Ці люди єдині, хто живе так далеко від цивілізації. Вони вважають цю місцевість навколо себе своєю власністю. Тут неймовірно спокійно і тихо, одначе це місце не є найпопулярнішим серед туристів. Багато туристів приїжджають на півострів тільки для того, щоб побувати у монастирі Святої Катерини. Тут ходять натовпи туристів, які зникають вже за кілька годин. Туристи приїздять із Шарм-ель-Шейха або Дахаба.
Тут вони можуть побачити гору Синай і монастир Святої Катерини. Після цього вони повертаються у свої готелі. Втім, тут можна побачити значно більше. Плем'я Джабалія мешкає у горах Синаю вже протягом останніх 2600 років. Під час правління Хосні Мубарака їх десятки років переслідували та піддавали дискримінації. Багато людей вважають цей регіон місцем контрабанди зброї і викрадення людей. Одначе зараз представники племені Джабалія заробляють на життя за допомогою зеленого туризму. Тут мешкає 29 сімей, які все роблять по черзі. 200 або 300 працюють гідами. Але навіть садівники у горах також відіграють важливу роль. Сьогодні ввечері один з них прийматиме в себе гостей, а завтра це робитиме вже інший. Ось так тут усе і працює. Бедуїни розповідають про те, як вони виживають у горах. Під цим каменем завжди холодніше. Тут не спекотно, а тому ми все літо без проблем тримаємо тут їжу. Нові враження швидко тамують страх про власну безпеку. Тут зовсім не страшно, навпаки, дуже спокійно, зручно і тихо, а люди неймовірно приязні. Туристи відразу дізнаються про те, що не всюди спека і пустеля. За цими скелями ховаються маленькі зелені оази, які регулярно зрощує дощ. Якщо ви знаєте, як їх знайти, тоді це може бути ідеальним місцем для відпочинку. Я вражена, що тут таке є. Навіть не думала, що тут може бути стільки потічків. Тут багато квітів і зелені, немов в оазі. Дуже красиво. Ця краса, гори з зеленими оазами, мене просто вражають. А ще мені дивно, як ці люди можуть тут жити. Цей тур дуже відрізняється від інших, так би мовити, штучних турів. Що ви можете приїхати в Єгипет значно швидше за туристів із Вадзі-Ітла, але така витрата часу дає свої результати. Таких пейзажів ви з вікна автобуса не побачите. На сьогодні у програмі «Історії світу» це все. Та не забувайте, що ви можете подивитися цю та інші наші програми на сайті tvi.ua. І до зустрічі рівно за тиждень.